у тій бесідці там. І град пішов з дощами, побився. Резко, дуже резко. Буквально за 5 минут то вже стало бити так, що невозможно було. Такого не пам'ятають, старожили. От, зруйновані майже всі будинки старої постройки, де шифер, андулін, зробилося покрівлю решето. Значить, повністю зруйновані біля тисячі будівель. Сьогодні створено розпорядження, працюють 5 комісій, напрямки, охвачено все місто. Значить, ситуація надзвичайно серйозна, тому що через 2 неділі у нас 1 вересня, діти до школи, всі 5 шкіл, значить, пошкоджені покрівлі. І сьогодні треба великі кошти. От, і ці кошти ми прикидаємо вже зараз. І дещо більше 40 мільйонів це житло населення. От, сьогодні сотні людей йдуть до влади за допомогою.